Із самого ранку у єпархіальному храмі преподобного Амфілохія Почаївського чималий ажіотаж. Вимушені переселенці з різних куточків України отримали гуманітарну допомогу, засоби гігієни та продуктові набори. Дуже раді, звісно, дуже раді. Реєструвалися онлайн. Дай Бог, щоб воно і далі було добре все, мир. Саме головне, щоб хлопці були живі, і ми раді будемо всьому. Психологічно вже задоволені. Допомога є допомога. Особливо людям, які її потребують. Така допомога є надзвичайно важливою. Люди, які через війну втратили рідний дім, вдячні за підтримку та задоволені отриманими пакунками. У мене дитина з інвалідністю першої групи. Працювати я не можу, немає такої можливості, тому що треба доглядати за дитиною. Тому ця продуктова, гігієнічна допомога – це нам дуже не зайве. Нам потрібні завжди пелюшки, памперси, вологі серветки, ну і, звісно, продукти харчування. Ми дуже вдячні. Звичайно, актуальна допомога, я дуже задоволена, тому що я сама з Миколаєва. Ви знаєте, яка там у нас зараз стан, що повертатися ми ще додому не можемо. Тому, звичайно, будь-яка допомога нам дуже потрібна. Дякую тим організаціям, котрі нам допомагають. Для внутрішньопереміщених осіб підготували понад 1000 наборів. З продуктами харчування довготривалого зберігання. Ось і не тільки там продукти харчування, там також є і побутова хімія, і засоби індивідуальної гігієни для кожної людини. І ось, власне, зараз, як ви бачите, люди всі реєструються і можуть отримувати цей пакуночок для своїх потреб. До продуктових наборів входить борошно, цукор, макаронні вироби, молоко, м'ясні вироби, рибні консерви, солодощі, печиво та круасани. А серед засобів гігієни – зубна паста, шампунь, гель, кухонні рушники, серветки та туалетний папір. Сформовані пакунки довготривалого зберігання не зіпсуються через ворожі атаки на енергетичну інфраструктуру. Ворог, який на нас напав, скоро сам залишиться в темряві, бо він сам ходить в темряві. А наше світло загасити неможливо, тому що ми всі єдині і одне одному будемо допомагати до того часу, поки не почуємо такий гарний клич від наших воїнів, що ми перемогли. А ми переможемо, бо з нами Бог. Гуманітарну допомогу потребуючим надали за сприяння Угорської екуменічної служби спільно з Закарпатською єпархією Православної церкви України.